Всім вітання, привіт. Сьогодні ми тут зібралися трошки пограти в футбол. Сьогодні відбувся наш такий великий футбольний благодійний чемпіонат, який триває вже другий рік поспіль на підтримку Збройних сил України. Організаторами були фонд Help Heroes of Ukraine та Diaspora Sport Association. Дуже цікавий, інтригуючий, дуже сильні команди. Всі в хороших кондиціях і сподіваємося, що без травм. Цьогоріч зібрали ми 16 команд, з яких були 12 українських, і все решту це були сербські команди та польські. В загальному це локальні бізнеса, це логістичні компанії, які хотіли допомогти проведенню благодійного турніру. Чемпіонат проходить на дуже гарному рівні, ці команди дуже класно грають. І гарна атмосфера. Ініціатива класна, я завжди радий приймати в таких ініціативах участь. Збираємо на допомогу нашим ЗСУ. Слава ЗСУ! Від імені фонду ми хочемо подякувати всім учасникам, які взяли участь, так усім, хто підтримали, тому що завдяки вашим внескам нам вдалося купити 16 дронів, які підуть на передову. Всі хочуть перемогти. Ми всі разом граємо на перемогу нашої славної України. Радий долучитись до такого гарного турніру. Переможемо ми, переможе Україна. Робимо все, що від нас залежить. Пацани, слава Україні! Героям слава!